Тернополянин Євген Стрільчук прийшов, аби отримати продукти. У чоловіка замість однієї ноги протез. Каже, дістатися до приміщення без сторонньої допомоги не може. Той зробили пандус. Літом ще півбіди, але зимою тут не зійти. Я вже пару раз тут на низ з'їжджав. Якби поручні не було, то взагалі би не зійшов. Тому що тримається. І дивіться, отак от. Отак от схоже. Або хтось мені руку дасть, отако виходжу, щоб туди не йти. Розумієте? Сергій Цитріков пересувається на інвалідному візку. У нього травма хребта. Кут нахилу пандуса має бути не більше 8 градусів. У мене десь тут є такий додаток, кутомір, ми зараз можемо перевірити, наскільки він чи відповідає нормам, чи не відповідає. Ставимо його на підйом і бачимо, що тут в нас показує. Показує більше 20 градусів. Бачите, навіть я при всій силі не можу, бо тому що я ще чуть-чуть і я можу перевернутися. У кошторисі ремонту, який робили в цьому приміщенні, був передбачений також ремонт пандуса. Каже голова громадської організації «Нескорені духом особи з інвалідністю» Світлана Бичковська. Роботи фактично по документах написано, що виконано, а так наявності не вистачило фінансування і роботи були призупинені. Я зверталася до начальника управління комунального майна пана Мединського Володимира Володимировича з питанням, щоб нам дозавершили цей ремонт, закінчили і щоб дійсно тут був безпечний доступ, цивілізований безпечний доступ для осіб з обмеженими можливостями. Будуть ще надходження, ми будемо це все влаштовувати, все зробимо. Ну і оце все зробимо так до того часу. Люди травмуються. Керівник міського управління комунального майна Володимир Мединський розповів, чому не відремонтували пандус. Там, де силовий кабель від будинку, і його ми не могли ніяк. Це не наша компетенція, це була компетенція РЕСу, і не могли його перенести. Зараз ми ведемо, хочемо йти другим шляхом, хочемо перенести трошки ту стінку. Зараз там кошторисники працюють над тим, і архітектор. Тернопільська юристка Ольга Мазаєва ситуацію прокоментувала так. Міська рада все-таки зобов'язана перед жителями місцевої громади. Ці люди є жителями місцевої громади, відповідно, їхні потреби, тим більше потреби людей з інвалідністю, вони мали би стояти все-таки в першу чергу і бути забезпечені. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.